Врятувати палац Бадені, що у Коробці. Таке завдання перед обласними чиновниками стоїть вже з десяток років. Що вже зробили для реконструкції унікального об'єкта та скільки коштів потрібно, аби повністю відновити палац Бадені, говоримо сьогодні у нашій студії. Кажу вам доброго вечора та відрекомендовую гостей нашої програми. Отож, поруч зі мною Ярослав Пилихатий, головний спеціаліст відділу охорони культурної спадщини управління культури облдержадміністрації. Доброго вечора. Та пан Юрій Вербовецький, архітектор, який, власне, розробив проект реконструкції цієї унікальної пам'ятки. Знаємо, що сьогодні вже готовий проект, про який ми можемо говорити, так, вже є бачення того, як би він мав виглядати і скільки коштів потрібно, аби врятувати палац Бадені. Але давайте зробимо невеличкий екскурс в історію палацу для наших глядачів, від наших журналістів. Пригадаємо, як виглядав палац у 2015 році. Коли прем'єр-міністр Австрії і Угорщини Станіслав Бадені у кінці 19 століття потрапив в Коропець, також був зачарований українською природою. Придбав маєток у сім'ї Мисловських і збудував палац у рідкісному стилі – Віденський ренесанс. Кажуть, під стелею другого поверху був басейн з екзотичними рибами, а дах був інкрустований коштовним камінням. Перший поверх палацу декорований фресками, рельєфом і ліпниною. Фрагменти не повторюються. Має статус пам'ятки місцевого значення. Хоча по своїх художніх, архітектурних і мистецьких цінностях вона цілком заслуговує на переведення її в категорію національного значення. Але виходячи, в якому вона стані, то звичайно, що цієї категорії в даний час не дадуть. Ця споруда є власністю обласної комунальної власності. І довший час вона вже більше десятка років не експлуатується, не опалюється і, відповідно, з кожним роком зазнає все більших таких пошкоджень. Перш за все, найбільшої шкоди завдає будівлі те, що в критичному аварійному стані знаходиться дах будівлі. Через аварійний стан даху йдуть пошкодження перекриття, і вони дуже швидко руйнуються, тому що відбувається гниття. Якщо не перекрити дах цього літа, можемо втратити пам'ятку безповоротно. Після обвалу фактично дали частину даху і перекриття другого поверху, то говорити про використання цього приміщення не доводиться. Напевно, буде найреальніший варіант – це все-таки пошук потенційного інвестора і надання йому в оренду за символічну плату, буквально з певними зобов'язаннями по реставрації, відновленні цієї перлини Тернопільської області. Під час Першої світової війни елегантний палац Бадені був майже зруйнований. Тоді власник відновив родовий маєток до початку Другої світової війни. У палаца Бадені вже був шанс знайти нового власника, та сесія обласної ради не дала згоди на оренду. Можливо, цього разу унікальний клімат і краса природи приваблять інвесторів і дозволять зберегти історичну спадщину. Ось є кілька тез у цьому матеріалі, до яких ми будемо впродовж ефіру повертатися, але основне – 3 роки тому, чи навіть більше, була аварійна ситуація щодо куполу і перекриття. Тобто, взагалі, тоді потрібно було терміново палац рятувати. Кошти були виділені з обласного бюджету, якщо не помиляюся, 1,5 мільйона гривень у 2016 році. Чи врятували тоді цей купол, оновили і чи освоїли повністю ці кошти? Так, дійсно, за рахунок того, що була виготовлена проєктна кошторисна документація, були з обласного бюджету виділені кошти, вдалося ліквідувати аварійний стан центрального куполу цього палацу. Тобто всі ці кошти пішли на те, щоб врятувати дах, врятувати купол? Врятувати дах, тому що дуже важливо, перш за все, щоб був в доброму стані дах. Ми б тоді втратили взагалі палац, тоді якщо б не зреагували. Можна було дуже великих руйнувань, просто безповоротних.
І завдяки тому, що вдалося ці кошти знайти, вдалося виконати ті протиаварійні роботи на цій пам'ятці, і ця пам'ятка дістала довге життя і можливість бути повністю проведення реставраційної роботи і стати повноцінним об'єктом культурної спадщини. Тобто за ці 1,5 мільйона гривень зробили проектну кошторисну документацію, так, і відремонтували дах, що дуже важливо. Ви цей палац врятували від цілковитого занепаду. Так. Хочу запитати, ми бачили, і журналісти говорили, що яка краса і в чому унікальність, але все ж, можливо, ми більше акцентуємо на цьому, тому що хто з Коробця, так, хто знає, хто бачив, хто відвідував цей палац, звісно, знає, чув про нього. Але для тих, хто не знає, чим він важливий, чим унікальний і чому нам потрібно братися за те, щоб терміново його відновлювати. Ну, палац графа Бадені унікальний тим, що це фактично єдиний в Західній Україні палац, який має автентично збережені інтер'єри. Там свого часу він був унікальним, справляв величезне враження не тільки на тих селян, які там жили в Коробці, на ту аристократію, на ту знать, яка приїжджала в гості до графа Бадені. І просто дати втратити це буде, ну, не можна цього допустити. І саме таку цінну, унікальну пам'ятку архітектури обов'язково треба зберегти, зберегти її максимально автентичних речей, зберегти ці інтер'єри, тому що є чим пишатися, є чим гордитися в нашій області. Пане Юрію, ну ви як архітектор, знавець мистецтва, побачили, в якому стані, що маємо, що можна з того зробити. Таке ваше бачення щодо навіть мистецької цінності, так, якогось бачення щодо розвитку там туризму, скажімо, модернізації цього об'єкту. Найперше, що здивувало, коли сталося так, що прийшлось долучитися до роботи по тій пам'ятці, що дійсно ми маємо практику, колектив, який зі мною працює, маємо велику практику по проєктуванні реставрації замків, палаців, Збараського, Збараж, так, Вишнівець, ну, Збараський, то взагалі Чортків. В нас, напевно, в ідеальному стані, так? Так, так. І основна проблема була в тому, що наші палаци фактично не мають автентичних збережених елементів, таких як каміни, печі, портали, особливо на Тернопільщині. Це все навіть мені доводилось бути відряджені в Кракові. І в музеї я бачив реально написано на піч стоїть, і написано, що з Вишнівецького палацу. Тобто дуже багато речей по світу вивезені. Коли побачив палац в Коробці, то, ну, це просто емоції були такі, що захотілося докластись зусиль і максимум обґрунтувань, щоб дійсно вплинути десь на переконання влади, щоб відчути, що цей об'єкт унікальний тим. І там ми дійсно бачимо, там, крім того, є знаменита овальна зала, яка висоту має на 2 поверхи. Що теж таке не часто повторюється. І вся вона обшита дерев'яними панелями, які сьогодні технології, щоб такі панелі відтворювати, їх практично немає. Так, ось ми бачимо, що зараз трошки десь жахливий стан. Так, так, можливо, це жахливий стан якраз цього місця, в якому був аварійний стан даху. Обвал. Так, стався обвал. Це був вестибюль. І в вестибюлі, якщо ви теж помітили, там на стінах ще було багато декоративних елементів. Сьогодні, щоб відтворювати такі елементи, наприклад, навіть по кресленнях, це потрібно дуже великі кошти, задіювати дуже велику кількість високо освічених майстрів, реставраторів. В палаці Бадені ситуація така, що це все є, тільки потрібно його відчищати, консервувати і доповнювати десь ті місця, які вже втрачені, які
зіпсуті. Давайте, що ми маємо зараз, на якому ґрунті стоїмо щодо балансоутримувача, так і відповідального за цей палац? Тому що тут від цього можна відштовхуватися, розуміючи, хто за що може заплатити, хто має шукати кошти. На чиєму балансі і чия ця пам'ятка архітектури? Ну, сам палац – це є обласна комунальна власність. І на балансі Корепецької школи-інтернату з посиленою військовою підготовкою. Я думаю, що вони зовсім не використовують і не використовували цей палац. Ну, раніше використовували, але більше кілька десятків років вони просто його не використовували. Він вже стояла будівля без опалення, а не обслуговується без опалення. І воно, відповідно, просто занедбується. Крім цього, ще колись при прокладанні в радянський період системи опалення верхньої розводки абсолютно неграмотно виконали монтаж цих робіт. Під основним лежним тим конструктивом, який, на якому тримається купол, було пробито в стіні товщиною десь так 60 чи 80 сантиметрів. Пробили таку наскрізну диру для верхньої розводки для труб опалення. І так і залишили десь під напливом вітру, якихось нагрузок снігу. Цей брус продавив в тому місці стіну, воно лягло на цей. Потріскали конструкції самих дерев'яних. Потягнули конструкції оцинкованої бляки, оцинкованої луски, туди почала затікати вода, і це все спричинило такі величезні руйнування через таку банальну безгосподарність, де не подивилися, розумієте? І ніхто відповідальності не поніс за таку бездіяльність. В принципі, там вже тих людей немає. Зараз відповідальна обласна рада. Я правильно розумію, так? Тобто зараз вишукувати інвесторів кошти має обласна рада. Я пам'ятаю, ще у 2016 році наприкінці оголосили власне конкурс щодо найкращих проєктів, які потім можна буде втілити в життя. І, власне, ще тоді голова обласної ради Віктор Овчарук підрахував, скільки це приблизно могло коштувати. Давайте почуємо, що станом на 2016 рік, за скільки можна було відремонтувати цей палац. Відновлення унікальної історичної пам'ятки обійдеться у понад 70 мільйонів гривень. Ми попередньо говорили, на проєктну документацію треба буде в межах мільйона, проєктно-кошторисну документацію. Весь проєкт в межах 70 мільйонів. Звичайно, що обласної ради це непідйомні кошти, скажімо, якщо поступово це робити, то, можливо, з роками це там і зробиться, але робиться одне, руйнується друге, і все тягнеться. Тому, але у нас є сьогодні можливість, вже маючи бачення, створити проєктно-кошторисну документацію, зробити і шукати інвестора сьогодні різних фондів, грантів, які ми можемо залучати з наших європейських країн чи інших країн світу. Пане Ярославе, отож бачимо, ще тоді голова обласної ради розумів, що потрібно більше 70 мільйонів гривень. Сьогодні це вже ще більша сума, наскільки ми розуміємо. Потім називаємо цю цифру. Але тоді розуміли, що треба вишукувати фонди, гранди, все інше. Минуло вже 2 роки, нічого поки що не знайшли. Яка велася робота? Хто це може заплатити? Почекайте. Все повинно йти якимось певним шляхом, законодавчим, будемо так казати. Обласна рада прийняла правильний законодавчий такий процес. Спочатку виготовити проєктно-кошторисну документацію, визначити з фінансуванням, а потім долучати вже державні кошти, якісь місцевого бюджету, інвесторів. І вони, відповідно, стали ініціаторами проведення конкурсу на кращого виконавця цього проєкту. Тобто цей процес, який запустили ще у 2015-му, аж тепер завершився, тому що ми тепер маємо вже сьогодні саме, так, презентували цей проєкт. До цього і спілка архітекторів долучилися, і управління культури облдержадміністрації –
щоб грамотно провести конкурс, щоб виграла дійсно та організація чи той архітектор, який запропонує найкращий варіант, найкраще пристосування. Ну і за результатами проведеного конкурсу тут. Пана Юрія, є готовий проект. Яким ви бачите палац подання? Тому що я знаю, що окрім того, що палац потрібно робити реконструкцію, ще інші ділянки, так також ви бачите, що потрібно вдосконалювати і залучати кошти, так чи в земельні навколо ділянки, також ландшафт поблизу річки і таке інше. Що найосновніше? Що би ви сказали інвестору, так якщо б ми захотіли вкладати кошти, як заохотили? Інвестору, якщо би ми хотіли сказати... Ми бачимо це, що він старий, так? От так, це він старий, це в якому він технічному стані був, і це вже самі роботи. Це, до речі, дахові роботи, які були зроблені десь в 2009 році, і були настільки неякісно зроблені, що вони ще погіршили стан даху. Це вже ми бачимо проектні фасади, де... Всі деталі, всі архітектурні елементи, всі позначені, ідентифіковані. Це ви бачите порівняння палацу з іншими такими подібними об'єктами, які вже діють на сьогодні, які приймають туристів і вже дуже популярні. І вони є хорошим прикладом, як культурна спадщина може використовуватись в цілях туризму. Для того, щоб ми розуміли, що доля палацу на сьогодні, тільки якщо його відновлювати, вона тільки принесе користь області. Тепер, якщо говорити про інвестору ми би сказали, що на сьогоднішній день є дуже багато позитивів навколо цієї пам'ятки. Любий об'єкт, який би ми сьогодні брали, чи замок, вони в дуже поганому стані і вкладати кошти потрібно. Від цього ми нікуди не дінемось. Але що переважає навколо палацу, це те, що середовище сьогодні дозволяє якраз створити парк, відтворити частину парку. Тобто там є місце, так? Земельна ділянка. Так. Крім того, там є місце, щоб створити зону для висадки туристів, для парковку для автобусів туристичних, для автомобілів, які для гостей, які просто приїжджають. Це важливо. Друге, там є можливість проводити відпочинок якраз в парку. Є озерце, ставок, який був, і ми його пропонуємо відновити, тому що ми його обстежили. Там всі конструкції збережені. Потрібно тільки це окультурювати. Там збережено дуже багато цінних дерев, які ми теж враховували при розробленні проєкту і доповнювали новим озеленням. Також дуже багато прогулянкових доріжок, тобто це насправді може бути дуже цікавим пейзажним ландшафтним парком. Весь комплекс, так. І ми сьогодні якраз показували, що з любої точки цього парку сприймається палац, він завжди десь проглядається. І тому ще дуже цікавий елемент, там проходила річечка, яка розділяла якраз територію між ставком і палацом. І через неї приходило кілька пішохідних містків, декоративних. Оп'ять же таки, це графська родина планувала дуже розкішно прогулюватись і відпочивати. Тому на сьогодні ця вся можливість є зробити. Тому інвестор, якщо бачить, що це може бути дійсно перспективним об'єктом, крім того, там ще є цікавий об'єкт, ми пропонуємо відновити, відбудувати оранжерею, яка була дійсності, тобто це круглорічно. Вона всередині в палаці, так? Ні, не в палаці. Це окремий на території парку, окремий об'єкт. І він, ми його вже так розташовували, що він поблизу якраз цієї стоянки, де цієї зони висадки туристів. Але цю оранжерею ми вже пропонуємо пристосувати як ресторан з назвою «Оранжерея». Тобто зразу ж, чому так вирішили? Для того, щоб в палаці не робити потужного закладу громадського харчування. Тому що для туристів обов'язково це повинен бути однозначно, має бути гарний відпочинковий заклад. Таким чином, ми зберігаємо інтер'єри приміщення палацу, а маємо окремо дуже цікаво, тому що якщо це оранжерея-ресторан, ну це можна собі тільки уявити, це так як зимові сади в інших місцях. Крім того, в цьому ж новому об'єкті будуть і інші додаткові приміщення для туристів.
Той же самий туалет буде на всю територію діяти. Далі буде камера схована, наприклад, там банкомат. Все, що потрібно, туристи приїхали, освоїлись, поїли і готові далі споглядати всю територію. Основне, скільки це все врятуватиме? Тому що я вже собі уявляю, як це все буде виглядати з ваших слів. Все чудово, але говорили спочатку, що більше 70 мільйонів. Я так бачу з проєкту, що це більше 100. Так. Діло в тому, що інфляція не зупиняє розрахунків, які ми робили 2 роки, 4 роки тому, правильно? Це так, ну, перше. Якщо ще через 2 роки здорожчання робіт, здорожчання реставрації, але здорожчання матеріалів. Але якщо серйозний інвестор має плани на розвиток свого бізнесу і шукає об'єкти, то, мабуть, він готовий на такі суми. І треба реально бачити картину, яка потрібна для того, щоб відроджувати не тільки отаку ділянку в нас десь в Коробці, а взагалі в країні. Пане Славе, на початку ми побачили в сюжеті про те, що був давніше інвестор, але обласна рада не дала дозвіл на оренду, ще таке інше. Зараз, тобто, відчуваєте волю обласної ради і всіх чиновників, що можуть віддати, так? От законодавчо це ми віддаємо в оренду інвестору чи яким чином? Законодавство дозволяє навіть, щоб його і приватизувати. Не тільки там в оренду, а приватизувати. Тому що це пам'ятка місцевого значення. Так. Якщо б це була пам'ятка державного значення, то ми б не пам'ятки могли нічого. Пам'ятки державного значення теж можуть бути приватизовані, крім тих, які згідно законодавства не підлягають приватизації. Є відповідний перелік пам'яток, які не підлягають, значить вони не можуть бути приватизовані. Ну, цей палац можна приватизувати, так. Ну, але яка сьогодні воля державницька в оренду здати? Чи навіть можна приватизувати? Я бачу, що обласна рада має намір і шукає всі можливі такі кошти для того, щоб залучити для реставрації пам'ятки, щоб воно залишилося в комунальній власності і в той же час воно служило для туристичної привабливості області. Тим більше, що його... Тобто в концесію, так? Ну, напевно... Можна концесію, можна... Та, в принципі, якщо такий знайдеться інвестор, який захоче його викупити, і при тих умовах, що він забезпечить повну реставрацію і не змінюючи функцію пристосування, то можна і таким чином піти. І цього я хочу доповнити автора проєкту, що цей об'єкт культурної спадщини має ще один цікавий нюанс, що його можна і перев'язати до водного туризму Дністровського каньйону, там якихось 2 кілометри, там почистити русло, туди навіть невеличкі можуть катери заходити, і це ще доповнить його більшу привабливість. Так, але є певна програма розвитку Дністровського каньйону, і там передбачені величезні гроші з державного бюджету. Чи можливо без державного бюджету якісь гроші взяти на цей палац? Чи якщо він місцевого значення, то держава закрита для нього? Тобто державні гроші сюди не надійдуть. Що можна зробити? Для реставрації цієї пам'ятки, як кажуть, відкриті всі джерела. Вони, як кажуть, законодавчо оправдані. Якщо добра воля когось допомогти, то це тільки буде вітатися. Ну, власне, про що сьогодні і йшлося, тому що сьогодні вишукували гроші, думали, як можна з яких джерел залучити. Були присутні народні депутати, так, і представники органів місцевого самоврядування. Що хто може запропонувати, чи лише одна надія на інвестора, на пошук? Ні, було запропоновано, щоб можливе виділення коштів із державного бюджету частини, звичайно, щоб буде з обласного бюджету. Не стояла осторонь територіальна громада. Був присутній голова Монастирської районної ради, який теж підтримав цю ідею. Так що я думаю, що таку унікальну пам'ятку спільними зусиллями зможемо її врятувати, зможемо її забезпечити повноцінну фахову реставрацію, щоб воно дійсно повернути його первісну славу, первісний вигляд. І там можна і фільми знімати, і гостей із закордонних запрошувати. Відповідні кошти будуть туди вкладуватися. Може, родина там графська є десь за кордоном, можна їх залучити, чи ніхто не зацікавлений? Є далекі родичі цих
Якщо, я думаю, вже є такий проєкт і буде таке представлення якесь європейське, я не виключаю таких можливостей, що Гарбина теж захоче долучитися до того, щоб не загинула якась спадщина, чи те, що їхні предки колись тут будували. Я хочу повернутися до більш узагальнити це запитання, тому що в нас є там замки, скажімо так, палаци, які входять до державного заповідника, замки Тернопілля, так? І є, які не входять. Яка різниця між цими об'єктами? До якихось більша увага, до якихось менша увага, чи, в принципі, немає різниці? Ідея створення заповідників в нас виникла у зв'язку з тим, що кожна пам'ятка і кожен будинок повинен мати свого господаря. Наприклад, кожен раз доїжджати до замку десь з Тернополя, в Заліщики чи в Чортків немає нагоди. А коли є заповідник, там є своє відділення, там є люди, які кожен день там бувають, вони хоч потрошки щось там, якусь розчистку, якісь консервації зробить. Це вже теж сприяє і збереженню пам'яток, і подальшому їхньому, будемо казати, сприяє туристичній привабливості. Є там якийсь екскурсовод, який розповість історію, якийсь приведе по тих десь чи підземеллях, чи по тих руїнах, щось розкаже історію. Тобто, це додатково. Краще. Звичайно, що казати, обов'язково, на мою думку, в кожної пам'ятки, в кожного замку повинен бути якийсь чи свій господар, чи якась своя організація, яка ним опікується, яка буде забезпечувати його збереження. Знаєте, руйнування чи замку, чи палацу починається з маленького. Десь на палаці одна-дві черепиці вітер підірвав, там почала вода затікати, конструкції, перекриття, і пішло велике руйнування. Розумієте? От на місці треба, щоб це все невеличкі ті пошкодження зразу ліквідувати. В нас дуже багато замків, архітектурних пам'яток так, на Тернопільщині. І йшла мова про те, щоб ці замки, палаци здавати в концесію, в оренду довгострокову. Так? Поки що ми не маємо таких прикладів на Тернопільщині, не знаю, чи закон дозволяє, але, власне, є закон про державно-приватне партнерство. Як за кордоном? Це ж нормальні речі, коли в замку є ресторан, роблять весілля, світські заходи, так? І, в принципі, інвестор утримує, платить гроші, реконструкція, все за його кошт, але замок, в принципі, перебуває чи пам'ятка в власності держави. Чи правильний цей крок? І що нам потрібно для цього зробити, щоб напевно, чи здешевити для інвестора цей крок, чи на державницькому рівні щось відкоригувати, щоб ми віддали, якщо держава не має грошей утримувати, ми ж можемо розгубити таким чином ці пам'ятки. Дивіться, абсолютно правильна тема, абсолютно правильний напрямок. Маємо приклад Чехії, Польщі. В Чехії дуже багато замків, палаців в концесії. Яка користь від того? Дійсно, інвестор планує свій бізнес там. Значить, він вже робить тільки те, що приносить, тобто обслуговує дуже якісну пам'ятку. Другий є важливий момент. Він має дуже чіткі зобов'язання перед державою зберігати пам'ятку згідно таких вимог, як пам'яткоохоронних. Нічого не змінювати і також екскурсії проводити. Екскурсії проводити можна використовувати під різні, отак як ми тут в палаці пропонуємо використовувати і під різні презентаційні функції, це можуть бути якісь представницькі зустрічі, обіди проводити. Так само можна робити якісь родинні чи сімейні фотосесії, так як зараз це робиться в хороших якраз замках, той же самий Збараж, той же самий Вишнівець. На Львівщині ми бачимо, скільки ми навіть порівнювали палац Бадені з відомим палацем Потоцьких у Львові. До речі, так. І це не просто музей, а це він якраз використовується для таких речей. Закон нам дозволяє зараз це робити на Тернопільщині, наші замки? Дивіться, закон не забороняє, будемо казати. Просто треба... А шукати треба різні можливості, різні варіанти. От як на мене, я от зараз хочу якраз ще раз підкреслити, тому що, в принципі, ми ніби й говоримо про це, але не дуже ще, як кажуть, є розуміння, для чого це все відбувається, от що зараз по палацу. Можна було продовжувати далі такі от фрагментарні роботи, фрагментарні вкладення, так, якісь там проекти невеличкі конкретного купола чи конкретної якоїсь ділянки, яка аварійна.
Така проєктна документація розробляється якраз для того, щоб, перше, заактувати всю художню цінність, всю архітектурну цінність пам'ятки, всіх елементів. Є приклади на Львівщині, коли здали в концесію палац, і через деякий час там ліпнина пропала, там якусь скульптуру вивезли, і вже ніхто нічого не може доказати, тому що не було документації, де було це документо. Тепер на основі цієї документації чітко бачить інвестор, з чим він має справу, і чітко бачить держава, що має контролювати. Тому я хочу що сказати. Зараз держава рухається в тому напрямку. Ми хочемо, щоб це вже було і сьогодні. Але оці кроки, як на мене, вони якраз підтверджують те, що робота в цьому напрямку йде. Є люди, які хочуть працювати над тими палацами і мають відповідальність, розуміючи. До вас вже звертався хтось з інвесторів, цікавився, що там, як, можливо, чи телефонували, чи... До мене ні, я... Ну, до вас як до експерта могли зателефонувати, а скажіть там насправді, як все відбувається, чи можливо щось. Ну, я сподіваюся, що ми найближчим часом знайдемо інвестора, тому що, напевно, лише тут порятунок наших державних пам'яток архітектури, чи державного, чи місцевого значення, тому що не лише про палац Бодені можна говорити, нас є багато. Це замок Київ в Токах, це Сидорів в Гусятинському районі, тобто, що потребує негайної реконструкції, вкладання коштів. Тут ми вже бачимо дорожню карту, і я сподіваюся, що навіть, можливо, завдяки нашому ефіру хтось з інвесторів подивиться і вирішить вкласти 100 мільйонів. Так? Ну, сподіваємося, що це буде дуже прибутковий не лише бізнес, а й туристично привабливий об'єкт для нашої області, що є дуже важливим. Нагадую, що ми говорили сьогодні про те, як можна врятувати палац Бодені, що у Коробці, а разом з тим коротенький шлях для інших об'єктів архітектурної спадщини на Тернопільщині. Основне – це знайти інвестора, знайти кошти. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій порі. На все добре.